Друзі, вітаю! Ми знову на каналі Мастер-клас на дачі. Сьогодні у нас 3 липня 2024 року. Хочу коротесеньке окреме відео засняти про нашого героя городу, про нашого ковунчика. У цьому році ми виділили під ковунчик десь, так скажемо, трішки більш метра, 1,20 м, 1,30 м завширшки і десь метрів 5, можливо, навіть 6. Ось так, навздовжки, бачите? О! Того року з'явився от такий кущик. І на ньому було, ну, якщо так по мінімуму, то 6 ковунів було. Самий більший був майже 8 кілограм. Щось там 7-800 десь. А маленькі були по 1,5, по 1,8, по 2 кілограмчики. А самий важкий був 7 з копійками. Оце тут. Ми від великого взяли насіння, і цей рік уже на другий з того ж самого насіння посіяли, отут зробили 5 таких луночок і посіяли цей ковунчик. Це він вже 3 липня, так виглядає. Багато цвіте, бачите, і вже багато є маленьких ковунчиків, зараз покажу. Просто нам самий форма і сорт, і на смак тогорічний кавун, з якого ми взяли насіння, сподобався. І ми тому вирішили його вирощувати. Так скажемо. Ось дивіться, є такі маленькі, так? Ось уже, от. Такі кавунчики є. Йдемо далі, дивіться. О, ось такий є. Це вже більше, ніж мій кулак виходить, кавунчик. Десь уже грам 150 вже є. Тобто на стакан. Далі дивимося, що тут у нас. Ось такий, ще навіть квітка не відвалилася. Бачите, такий є. Ось там такі маленькі, натякаючи до скора, і такі. Так. Тут позаглядаємо трошки. Тут це у нас гарно так. Он, дивіться, он там причаївся. Бачите? Десь він взявся. У нас всі черіки, ми черіки, помідорчики на городі самі не висаджуємо. Вони самі саджуються. Ось там, як сюди глянуть, на ту грядку напроти, ото все черіки самосіяні. Ми їх тільки трошки підрядили, щоб було хоч трошки якось організовано якимись, бодай, двома такими рядочками. То було все заросше черепом. Так. І щодо ковунчиків, щоб вже завершити. Ще подивимося, чи зверху, що тут у нас є. Поливаємо, хоча
пеньок такий хворий, що не боїться він. Особливо жари не боїться. І ось дивіться, тут у нас тут була цибулька. Ми витягли цибульку з землі. І він вже відчуває, що земля вільна і гусами, он ковзе вже, бачите? Ковзе гусами на цю. Ми вирішили десь з метр, як мінімум, оце ще виділити. І всі гуса будемо зараз отак направляти. Я вже вам трошки понаправляв, бачите? Ми так просто беремо і направляємо гусами ось по направленню на цю вже вільну дрянку. І таким чином ми трішки дамо йому простір. Ось такі ми справі кавунові. Звідти, бачите, все видно. Молоденькі. Це портувався. Скоро по вікам було треба виконувати споріння. Дуже багато. Тобто, він поки що натякає нам, що хоче у нас прижитися на нашому городі. Це буде іменно ось цього сімейства кавуну, це буде другий тільки рік. Я обіцяю, що буду інформувати. Прошу вибачити. Чуть не впав. Інформувати вас про те, як він зростає, як навіть до самого-самого кінця, як ми будемо його коштувати. І, можливо, хтось узнає, що це за сорт. Буде дуже вдячний. Можливо, навіть уже є люди-фахівці, які по листям можуть з'ясувати, що це за сорт. Скажу тільки одне, що якщо він вже виростає до здорового кавуна, він не круглий, не ідеально кругла у нього форма, а злегка продовгуватий, нібито схожий на м'яч регбі. І він темно-зелена полоса міняється з світло такою, повільно зеленою. От одна полоса отака зелена, як листя, а друга дуже темна така. І він такий рябенький такий. Тобто полосатий, я неправильно трохи сказав, вибачаюсь. Ось такий у нас тут виходить такий також мешканець нашого городу. Картошечка вже доцвітає, бачите, вже підривали сьогодні, пробували підкапувати. Та пару кілограмчиків додому взяли, а так хай вона поки що росте. Бурячок теж непоганий. Але мене більше цікавить, от що ж це за такий сорт у нас? Я не знаю. Можливо, хтось предложить декілька сортів. Я перегляну в інтернеті, загуглю і виберу той, що був у нас. Можливо, я впізнаю цей сорт, що ви назвете. Так що, друзі, називайте, хто мав справу з кавунчиками, які бувають сорта із мною описаних. Ну, все, що я мог описати, оце от такий дуже смачний. Шкірка у нього не дуже товста, і він такий дуже смачний, дуже солодкий. Буду дуже вдячний. Так що, кому сподобався такий наш, ну, ще поки я його називаю новосел нашого городу, ставимо лайки, розповідаємо про наш канал друзям, однодумцям нашим, колегам, садоводам, огородникам, дачникам. Всім привіт з сонячної України. Дякую, що переглянули. До зустрічі. Всім здоров'я, миру та добра!